Привіт, друзі! Ви на каналі Alex Vlog, і це друга серія про нашу поїздочку до гори Фуджі. В цьому випуску ми будемо насолоджуватися красотами гори Фуджі. Розкажу вам про 5 особливостей цієї гори, також пообідаємо прямо навпроти гори, поспілкуємося з друзями, а також завітаємо в один із найкрасивіших парків біля цієї гори. Нагадаю, що в минулому випуску я розповідав про наші пригоди, як ми добралися до гори, розповідав про дачу, де ми зупинилися, а також про те, як можна жити без інтернету, колоти дрова, смажити шашлики і насолоджуватися природою разом з сім'єю. От як ви бачите, це гора Фуджі. Тут зовсім до неї недалеко, буквально пару кілометрів. Починаємо наш цікавий івент. Вправляємося в цікаву пригоду. Шумахер. В першу чергу розкажу вам про план, який у нас був. Ми встали з самого ранку, щоб заїхати на гору Фуджі одними із перших. Тому що туристів, таких як ми, багато і всі, звичайно, хочуть побувати на горі. Поки їхали, розпитав свого друга про те, як живуть люди в цьому селищі, де ми зупинилися. Не дивлячись на те, що туристів зараз багато, все ж таки це сезонне місце. В переважній більшості це весна, літо, а зима, осінь – це, як зазвичай, місце пустує. Як себе почуваєш? Почуваю добре. Щоб трішки зекономити, ми приготували обід вдома, а також приготували різні снеки, тому що з дітьми, самі розумієте, постійно потрібна їжа. Коли їхали під цими скронами дерев, в мене таке з'явилось відчуття, що ми ніби в'їжджаємо в якийсь новий світ. Ми встали зранку, поїхали і, бачите, на дорозі немає машин. Це дуже добрий знак. Можливо б щось хотів сказати. Це моя вже друга поїздочка до гори Фуджі, і можу сказати, що кожен раз, коли я приїжджаю, я бачу, що роботи ведуться. Кожен раз японці, вони, як знаєте, вдосконалюють це місце, розширюють, покращують і так далі. І от зараз нас зупинили, бо далі по дорозі ведуться роботи по розширенню дороги. На машині ми змогли доїхати до 5-ї станції. Це найвища і найостанніша точка, куди можна дібратися на машині туристам. А далі, якщо сезон відкритий, то, звичайно, можна йти пішки аж на саму вершину. Не дивлячись на те, що ми встали зранку, приїхавши на гору, ми ледве знайшли місце, щоб поставити нашу машину. Станцію номер 5. Тому всім туристам на замітку, якщо плануєте кудись їхати, а особливо на гору Фуджі, наприклад, то краще їдьте зранку. Як ви бачите, на вершині ще лежить сніг, і туди туристів ще не пускають. Сезон відкривається десь в середині червня. Ось там ми, до речі, живемо. Там наш будиночок, а це ми зверху дивимося на нього. Ось ця долина у підніжжя гори, яку ви бачите, називається долиною Ямана-Коко. Звичайно, тут краще побувати. Об'єктив камери не передасть всю широту і красу цього місця. У всіх японців, з ким я спілкуюсь, є бажання обов'язково побувати хоч один раз на горі Фуджі. Поки ми гуляємо тут по горі, розповім вам про 5 фактів про гору Фуджі. Перший цікавий факт – це те, що гора Фуджі є частково приватною землею. Від 8-ї станції вище – це приватна територія Fujisan Hyoju Sengen Taisha. Це релігійна організація, яка володіє понад 1300 храмами в країні. Ця територія їм почала належати від 1606 року, коли Токугава Ieyasu, сьогун періоду Еду, пожертвував територію компанії. Другий факт – це те, що гора Фудзі є діючим вулканом. Він був активним понад 1000 років, але останнє виверження було зафіксовано 16 грудня 1707 року. Дорогі друзі, ми зараз стоїмо прямо навпроти гори Фуджі. Розкажи щонебудь про неї. Насправді я не знаю багато. Це найвища гора Японії. Також тут інколи випадає сніг.
Ну і також сюди приїжджає дуже багато людей. Скажіть, чому гора Фуджі, вона така популярна серед японців, ну і взагалі відома в усьому світі? Вона дуже значуща пам'ятка. Цю гору можна побачити з різних регіонів. З Токіо, з Канагави, з Шізуоки, тобто з різних регіонів. Так як вона є самою високою горою в Японії, то ви її можете побачити з будь-якої точки. Ну і також те, що навкруги цієї гори Фуджі немає ніяких інших гір. Кілька разів ти був тут? Я тут був 2 рази, але я ніколи не піднімався на вершину гори. Так, можливо, одного дня вдасться. Так, я дуже надію, що одного дня все-таки вийде. Третій факт про гору Фуджі заключається в тому, що ця гора вона була першим гірськолижним схилом Японії. Четвертий факт заключається в тому, що на горі Фудзі можна одружитися. Але через брак місця весільні вечірки обмежені тільки 10 особами. Ну і п'яте, те, що жінкам було суворо заборонено підніматися на гору Фуджі. Довгий час це було частиною вірувань японців. Але час змінився, закони змінилися, і з 1872 року гора Фудзі стала відкрита для всіх бажаючих. Це час глобалізації. Ти як представник глобального світу, що ти можеш сказати для всіх людей у всьому світі? Я дуже надіюсь, що в усьому світі настане нарешті мир. Закінчаться нарешті війни, і люди більше стануть задумуватися про те, як оберігати природу, піклуватися про неї і цінувати її. Так, одного дня це станеться. Насолоджуємося прогулянкою по горі Фуджі. Ось тут скільки людей зараз. Водичка в такому стилі Mountain Fuji. Дітки, чи вам весело? Нам дуже весело. Так, нам дуже весело, дуже весело. Адоня, а в тебе який настрій? Мені дуже весело. Скажіть, дітки, а від чого ж вам весело? Мені весело від того, що ми разом могли оце гуляти, бігати там, пригати навколо дачі, а також ходили гуляти до кафе, яке поряд з дачею. Ну, взагалі дуже цікаво. Це, мабуть, був один із самих найкращих обідів у колі сім'ї, друзів з видом на гору Фуджі. Ще пару кадрів із гори, і ми відправляємося до озера Кавагуті, що з іншої сторони гори Фуджі. Тож відправляємося далі. Аніме в дорозі. Коли ми тільки їхали зранку, машин було небагато, а так як уже обідня пора, то, як ми бачимо, з'явилися затори. Ну, затори в Японії – це звичайна річ. Трафік джем. Застряли. Отже, озеро Кавагуті.
відкривається ще один неймовірно красивий пейзаж на гору Фуджі. Хочеться поділитися з вами відчуттями своїми. Я дивлюсь навкруги і дивуюся, як японцям вдається зберігати природу такою чистою, красивою та невинною, не дивлячись на те, що наплив туристів дуже великий. Я думаю, що це відбувається тому, що кожен намагається максимально піклуватися про неї. Парк, який наповнений квітами, який знаходиться навпроти гори Фуджі, називається Ойші парк, що в перекладі «смачний парк». Чудова атмосфера парку і дизайн приваблюють дуже багато туристів. Поспілкувавшись з місцевими жителями, я з'ясував, що найбільше туристів приїжджає з Китаю, Сінгапуру, Гонконгу, Кореї і багато також з Європи. І, звичайно, Америка. Час був уже післяобідній, на вулиці було жарко і настав час морозива. Вирішили взяти айскрім. Морозиво. Його з'їли так швидко, що я навіть не встиг ні однієї фоточки зробити. Ця гра називається «Камінь, ножиці, бумага». Мабуть, якби діти так пристально не дивилися на це жабенятко, то я б на нього особливо і не звернув би уваги. Але так як діти дивилися, то і я теж почав дивитися. Діти завжди нам допомагають навчитися цінувати, а також помічати дрібнички, але цікаві дрібнички, які радують око. Закінчивши прогулянку в парку, ми вирушили додому. По шляху додому на одному із схилів ми помітили один із самих популярних готелів Японії, називається Хошіноя Фуджі. З вікон цього готелю відкривається неймовірна краса на гору Фуджі. Скажи, будь ласка, чи міг би ти поділитися досвідом піклування про дітей? Так, наразі у мене зараз 4. Це просто неймовірно. Мій і досвід піклування про дітей. Гарне питання. Так, це жорстко. На початку мені взагалі не подобалось. Складно було прийняти, усвідомити, що я вже батько. Як мені бути? Як мені взагалі справлятися з цим всім? Вони постійно плачуть і днем, і ночі. І я не знав, що взагалі робити з цим. Але поступово я почав усвідомлювати, що потрібно робити. Після того, як з'явилась перша дитина, друга, третя, я нарешті почав розуміти, чому вони плачуть, що вони хочуть. І в кожному окремому випадку, що мені конкретно потрібно робити, щоб виправити ситуацію. От так от крок за кроком, можна сказати, пробираючись через тернії, я зрозумів, що робити. Скажи, будь ласка, який такий основний момент, який ти використовуєш у вихованні? Або, можливо, є те, що ти вважаєш, що це обов'язково, це найголовніше? Я ще до кінця не визначив це. Я шукаю і намагаюся зрозуміти, що їм подобається, до чого вони прагнуть, щоб кожен з них знайшов вірний шлях. Я вважаю, що мені особисто потрібно показати приклад, взагалі, який шлях існує, як потрібно жити. Крім того, звичайно, мені потрібно допомагати в тому, щоб вони змогли вибрати правильний шлях в своєму житті. Це стосується всього, і навчання, і хобі, і іншого. Я чув взагалі, що в Японії батьки, вони дозволяють своїм дітям дуже багато. Тобто діти з народження і до підліткового віку батьки їм дозволяють дуже багато.
Поділись, будь ласка, своєю думкою про це. Є така концепція в Японії, батьки багато дозволяють дітям, але також я хочу сказати, що багато залежить від батьків. Наприклад, є батьки, які дуже піклуються про те, щоб діти отримали гарну освіту. Тому вони із самого дитинства, з дитячого садочка посилають дітей на курси вивчення англійської мови або на інші курси, щоб вони багато навчались, змогли розвиватися. Але ще раз хочу підкреслити, що залежить все від батьків. Поділись своєю думкою, будь ласка, про те, як виховувати дітей, щоб вони змогли стати відповідальними людьми в своєму житті. Це можна застосувати, звичайно, до будь-кого. Звичайно, вони повинні навчитися цьому. Я думаю, важливий крок для того, щоб це зробити, це жити самостійно. Поступово здобуваючи життєвий досвід, дивитися, як їхня поведінка впливає на інших людей. Наприклад, після того, як вони щось сказали, дивитися, те, що я сказав, воно якось радує людей чи ні. Якщо це їх ображає, значить потрібно змінювати свій підхід. Живучи в суспільстві, спілкуючись і будуючи відносини з іншими людьми, я думаю, що їм потрібно зрозуміти, що потрібно змінювати в їхньому характері. Так, тобто я думаю, важливий момент – це щоб діти вони змогли отримати такий досвід життя серед інших людей і отримати досвід побудови відносин з іншими людьми. Вважаю, що ключовий момент заключається в тому, щоб вони могли навчитися всьому особисто самі, через досвід. Тобто, скільки б батьки не повторювали, а поки вони самі, тобто діти, через досвід не здобудуть це, вони не зрозуміють важливість цього. Дякую, друже, за щирі відповіді. Не знаю чому, але кожен раз, коли ми проїжджали біля гори Фуджі, кожен раз я хапався за камеру і знімав гору, фотографував її. Вона має таку якусь магнетичну силу. Цього разу вершину гори було видно дуже чітко і дуже ясно. У нас тут маленька паті в машині. О май гад. На другий день перебування на дачі ми знайшли ось таку чудову пічку для шашлика. Нарешті я відчув, що ми знайшли те, чого не вистачало. До речі, зверніть увагу, що дрова лежать на спеціальній такій підмостці, вони не лежать на землі. Тому що до цього в Україні багато разів, звичайно, смажив шашлик, і ми, як зазвичай, розводили вогнище на землі. А тут все згорає в залізному ящику, як ви бачите, і все вугілля воно там і залишається. І його можна використовувати для підсмаження картоплі або іншого, або можна ще такі підсмажувати маршмеллоу. Діти просто в захваті. І так підходить до кінця наш другий день перебування біля гори Фуджі. А на третій день ми поїдемо в місце, яке вважається всесвітньою спадщиною. Називається воно Ошіно-Хокай. Тож залишайтесь з нами і чекайте наступної серії. Дякую за те, що були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, шерте друзям. Щасливо і до скорої зустрічі!